Оксана Степанова, помічник ректора по зв'язкам з громадськістю, координатор заходу «День професій Чорноморського національного університету імені Петра Могили», цілила в життя свою дитячу мрію – працювати в сфері освіти. Ірина Лук'ян, заступник начальника відділу профорієнтації Миколаївського міського центру зайнятості, закінчила Миколаївський державний університет імені Василя Сухомлинського, спеціальність вчитель української мови та літератури. Працює в службі зайнятості понад 2 роки. Мріє багато подорожувати, відвідати країни Європи. Отже, добрий ранок, Ірина, Оксана. Доброго ранку. Як справи, як прикинулись, як дісталися до студії? Є проблеми з транспортом? Ні, абсолютно немає, ми тут живемо поруч. Нам тут скаржились. Да, ми сусіди. Нам казали, що там ледве-ледве втиснувся ту нещасну маршруточку. Тут все не нормально. Знаю. Поки зранку таких проблем ще не було. Можливо, все згодом. Якщо ми вже почали про маршрутчиків, так? Про маршрутки. Слухай, ти мене лякаєш. Ми тут зібралися для того, щоб поговорити, так? Зовсім скоро у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбудеться захід, присвячений Дню професій, так? Так. Наскільки це важливо зрозуміти, що ось ця професія, вона саме моя. Так. І або це про всяк випадок завжди можна стати маршрутчиком. Який добре, ви бачите, дівчата. Так. Ну, взагалі, вибір професії – це дуже важливе питання для учнівської молоді, адже від цього залежить реалізація планів всього майбутнього життя. Тому цьому приділяється дуже велика увага, і Державна служба зайнятості реалізує різноманітні заходи, які мотивують молодь на правильний вибір професії, щоб все ж таки в майбутньому отримувати не тільки матеріальне, а й насолоду від своєї роботи. Ну так, насправді, якщо ти не будеш любити свою професію, то ти почнеш швидко втомлюватись, і гроші не так швидко будуть до тебе линути. І рано чи пізно все ж таки доведеться її змінити. Дійсно, робота – це те місце, де людина проводить половину свого вільного, більшу половину свого часу. Так, тому потрібно ставитись до цього більш відповідально. А чи, можливо, є якісь необхідні там тестування, щоб, я так розумію, що зараз ми спілкуємось більше про учнів-випускників, старшокласників, які вже зорієнтовані мають бути якраз щоб на професію. Щоб вибрати професію, так, щоб правильно так, вибрати навчання. Так, існує дуже багато способів для вибору професії, які ми доносимо цю інформацію старшокласникам, щоб вони скористалися. По-перше, це скористатися індивідуальною консультацією фахівців, це профконсультанти служби зайнятості, які допоможуть, нададуть інформацію про світ професій, про актуальний ринок праці, про навчальні заклади, з якими ми співпрацюємо, про взагалі пройти тестування, яке надасть 100% результат з приводу майбутнього вибору професії. Тобто це такий варіант для того, щоб людина, якщо вона сама не розуміє або не знає, ким вона хоче бути, що її обрати, вона може пройти тестування і воно їй допоможе, так? Так, навіть зараз з'явилася така сучасна послуга. Це тестування, яке учні, зареєстровані користувачі, можуть пройти вдома. Це така глибинна психодіагностика. То навіть не потрібно нікуди йти? Не потрібно нікуди йти, записуватись. Якщо ви соціопат? Так, вдома, сидячи за комп'ютером, витратити 2-2,5 години, але пройти глибинне таке тестування, яке надасть можливість все ж таки 100% результату правильного вибору професії. Це... Але хіба ми можемо бути впевнені у чомусь на 100%? Чи хоча б на 99%? Бути впевненими ми не можемо ніколи, тому що час плине і досить багато чого змінюється. І, можливо, коли ми пропрацювали деякий час на роботі і відчули якесь певне емоційне вигорання, то іноді буває, що виникають думки, ні, напевно, мені це не підходить, треба щось змінювати. Таке буває дійсно в житті. З часом з'являються нові інтереси, відповідно до цих інтересів може будуватися кар'єра, так? Давайте поговоримо про актуальні професії. Хто у нас зараз на ринку праці такий користується попитом? Взагалі, ринок праці сучасний, він дуже швидкоплинно так змінюється, але ведеться таке, сказати, статистика, це барометр професій, ми школярам його озвучуємо. Це актуальні професії, професії, які взагалі не актуальні, які присутні на ринку праці не в значних кількостях. До актуальних належить це лікарі,
юридична сфера, сфера банківського обслуговування, сфера фінансова, це бухгалтери, економісти. І що хотілося сказати, що все ж таки більше відсотків вакансій актуальних сьогодні по нашому регіону – це робітничі професії. Це все ж таки перукарі, майстри манікюру, це робітничі професії, слюсарі різного, ну, за різним фахом. Тобто, ну, ось так на сьогодні такий у нас ринок вакансій. Ну, мені здається, це склалося через те, що люди нашого віку, вони просто масово пішли у вищі навчальні заклади, навчалися на юристів, на економістів. Можливо, вони просто навчалися не на тому факультеті і здобували якраз не ту професію, яка, ну, їм до душі. А робітничі професії все ж таки ми бачимо потрібні. Я думаю, саме тому в нас дуже скоро якраз буде захід «День професій», так? У нас 18 січня буде захід «День професій» Чорноморського національного університету. І буде можливість у випускників шкіл дізнатися більше про ті професії, за якими здійснюється підготовка в нашому університеті. Спробувати, як кажуть, на практиці, що таке юрист, що таке взагалі соціальна робота, дізнатись, наприклад, міфи та реальності цієї спеціальності, тому що ми знаємо, що є така спеціальність, але що воно насправді означає і де потім себе реалізувати, то ми це все покажемо і розкажемо. І, звичайно, ми як заклад вищої освіти зацікавлені в тому, щоб всі наші випускники були працевлаштовані, тому ми готуємо фахівців не лише з такого напрямку, якщо це соціальна робота, то це лише соціальна робота. Ми навчаємо наших студентів всім таким необхідним навичкам, як кажуть, soft skills, тобто вміти знаходити інформацію, обробляти її, використовувати потім. Це не зрозуміло, філолог. Філолог, так. Тобто ми намагаємося, щоб навіть якщо людина отримала вищу освіту, щоб вона змогла себе реалізувати не лише у тій сфері, за якою вона отримала диплом. Тому що ми знаємо, що досить часто буває, що отримали диплом за однією спеціальністю, а влаштували за іншою. Можливо, за якоюсь спорідною, рідненою або взагалі за якоюсь різною, але якщо ти маєш вищу освіту, то тобі вже, як кажуть, дорога відкрита, тому що ти вже здобув певні навички, вміння, які допоможуть тобі професійно реалізуватися. От якраз про це ми і хотіли поспілкувати. Що ж робити, якщо ну, як людина зрозуміла, що ну, не ту професію вона обрала, ну, і так, вона, вона вже почала навчатися, або навіть на другому чи на третьому. Що робити? Ну, завжди є можливість змінити свою професію, за якою ти здобуваєш освіту, ніж спеціально змінити. Немає такого, що якщо ти вступив на перший курс, наприклад, на філологію, що ти все маєш 4 роки відходити за партами відсидіти всі 4 роки, ти можеш змінити, якщо ти, наприклад, зрозумів, що філологія – то не твоє, а, наприклад, на комп'ютерні перейти спеціальності. Є такий приклад? Є такі, так. Тому, звичайно, можна перевести, змінити або отримати, наприклад, по закінченню бакалаврату, отримати вищу освіту рівня магістр вже за іншою спеціальністю, тобто за перекресним вступом. Це може бути спеціальність, яка зовсім кардинально відрізняється від попередньої, або якщо все ж таки ви зараз ще не навчаєтеся або вже не навчаєтесь, є завжди можливість отримати освіту через короткострокові якісь курси. Ми знаємо, що не всі хочуть отримувати вищу освіту 4 роки, і досить часто є навіть курси бухгалтерів, які тривають не 4 роки, а менше, і за більш короткий термін можна отримати ту освіту, але вона дійсно буде такою вузькою, направленою, лише бухгалтер, там не буде вже таких загальних дисциплін. Так. Ну, тобто основні якраз ці дисципліни. Так, якщо людина хоче просто доповнити свої вміння і бути фахівцем в тій чи іншій сфері, то завжди є можливість отримати певні навички через такі короткострокові курси. Давайте наостанок ви казали, точніше, ми вже визначилися, які професії у нас користуються попитом на ринку праці, так? А ще якийсь антирейтинг. Давайте дамо пораду нашим глядачам, куди щоб вони краще, знали, куди, ну, так, не ногою, так.
Ну, такого антирейтингу нема. Потрібно все ж таки аналізувати і розглядати ту професію, яку, наприклад, обрали, розглядати її всебічно. Тобто це і чи подобається, чи маєте ви здібності до неї, чи маєте ви, чи має вона попит на ринку праці, чи плануєте ви працювати в нашому регіоні або, можливо, десь в іншому регіоні України. Потрібно аналізувати, вибирати таку професію. Можливо, вона зараз не актуальна, а буде актуальна пізніше. Тому запрошуємо всіх до нас на консультацію, аби правильно зробити вибір і не помилитися. Оксана, нагадайте, будь ласка, коли ж відбудеться у нас День професій? А вже цієї п'ятниці, 18 січня, початок о 2-й годині, в читальній залі нашого університету. Ми всіх чекаємо, де більш детально будемо розповідати, як обрати професію. Ірина Миколаївна нам трішки розповість ще детальніше про платформу, через яку можна пройти тестування. І далі вже кожен з учнів, випускників зможе вибрати для себе певні заняття з певної професії та дізнатися, як вони себе можуть реалізувати в тій чи іншій сфері. Насправді це дуже важливо, так, і ми сподіваємось, що це якраз допоможе і випускникам, ну і тим, хто вже має якусь професію, але вирішив з якихось причин здобути ще одну. Дякуємо, що завітали, бажаємо вам успіхів. Сподіваємося, що ваш захід набере достатньої кількості учасників і все вдасться, все заплановане вдасться. Дякую.